зараз. Різнокаліберні електрички з усієї Європи. Електричні перформанси. Електричні гості. Та убивчі лотуси. Це і навіть більше. 5 хвилин будемо разом. Я зараз вам покажу дорогу до справжнього електричного раю. Коли з'являється можливість побувати на такого роду заходах, ми тут як тут. От зараз я йду до найбільшого автосалону електромобілів у Києві. Харків'яни вирішили розширити свої володіння і відкрили оселю електрокарів. Автоінтерпрайз – це справжній корабель, тому давайте на борт. Капітан першого автомобільного ступає на землю обітовано. Це справжній парадайз! Якщо ви вважаєте себе не просто автолюбителем, а професором у автомобільній тусовці, ви просто маєте тут побувати. Так, вас не нагодують. Ви не побачите найвищу дівчину на планеті. До вас не будуть чіплятися люди з білими обличчями. Але ось це чекатиме на вас постійно. Коротше, друзі, це Chevrolet Spark. Він повністю електричний. Така собі цяцька. О, це Toyota EV, це RAV4. Притому минулого покоління. Теж добра тачка. Ну, це ви знаєте, на такому ви вже їздили. Це Nissan Leaf. Багато ліфів не буває. І ще один ліф. Це просто знахідка. Це найвища людина у цій залі. А ось це просто одна з таких, знаєте, вишеньок. Це Гольф. Гольф Електрон. Volkswagen. Наша Галя балована. Її вже Теслою не здивуєш. Проте для мене спеціально відкрили багажник. Електричка з Баварії i8. Я тут, іди сюди. Так. Помітив теж, так? Да? Друзі, так, вам не здалося, це Lotus Elise Electron. Яку? Мама, чому я не син олігарха? А це мої друзі. Як вас звуть, скажіть? Я так і знав. Вона схожа. А як тебе? А я? Крутезний перформанс від чуваків, які вміють робити таке. І куди ж без червоної стрічки? Давні традиції, осталось лише перерізати красну ленту. Аплодисменти бурні продовжителі Москви, зарядження маматі. Ура! У нас зараз 5 автосалонів по всій Україні. Шли мы к этому действительно долго. Мы благодарны администрации этого прекрасного торгового центра, который действительно, ну, он великолепен. Тут каждая мелочь, она заслуживает уважения и она привлекает внимание. Три года прошло, как я пользуюсь Lotus. И каждый раз это меня возвращает обратно, как три года назад. Я как молодею каждый раз. Вроде я старею, а вот садясь в Lotus и опять себя почувствовать как рок-звезда, когда все на тебя оборачиваются, смотрят, вау, что это за машина. Не дякуйте. Ось вам стартап, як знову стати молодим. Lotus Elise, X-Age та Evora S – це не електрокари, але нарешті у нас з'явилось місце, де їх можна придбати. Але у вас є шанс замовити собі будь-який інший існуючий електромобіль. У цьому вам тут допоможуть. Пишу, тут був я. Відмічайтеся і ви.